Сейчас Стерненко находится в стационаре 11-й городской больницы. Там активист пробудет от 3 до 5 дней. Врачи комментировать состояние пациента отказались. Я отмечу, дело экс-главы Одесского правого сектора передали в Шевченковский райотдел полиции. Там полицейские открыли уголовное производство по факту нанесения легких телесных повреждений. Сказали, що декілька днів необхідно знаходитись на стаціонарному лікуванні, колять антибіотики, ще знеболювальне колять. От в мене травма голови, забій грудної клітини і різана рана ноги. Це те, що вже діагностували, і струс головного мозку.